У вас болюче питання – це надання обов'язків держави, взятих на себе. Це надання квартир тим сім'ям, які загибли в ці дні в АТО, в ці бойові дії. Значить, ми хочемо вам доповісти, що на сьогодні мною тільки що підписано ще на 2 квартири, але вже отримують 5 квартир із наших, на жаль, загиблих учасників АТО, мешканців міста Ужгорода і тих, хто проживав в гуртожитках на території 15-го батальйону.